У чому овочі на Хмельниччині і чому вони раптово зросли у ціні? Це тема дня. Ми з Ольгою Рибак працюємо для вас наживо. Долучайтеся до розмови. Про те, чому борщ цієї весни особливо дорогий, спілкуємось із начальником відділу організації виробництва продукції рослинництва та земельних відносин Департаменту агропромислового розвитку Хмельницької обласної державної адміністрації Вандою Сердюк і керівником фірм з вирощування імпорту та експорту овочів та фруктів Василем Міракіним. Добрий вечір. Пане Василю, от якщо говорити про основні овочі, там картоплю, цибулю, моркву, капусту, маю на увазі не молоді, а ті от осіннього ще врожаю, от на ринках і в супермаркетах області. В основному ці овочі місцевого походження з інших областей чи імпортовані? Ну, якщо взяти, розібрати саме такий борщовий набір, то почну з картоплі, то сьогодні справді на ринку Хмельницької області, то ми ще бачимо, картоплю є частково дуже-дуже мало, це десь відсотків там 10-15, це нашої картоплі, яку виносять десь на продажу. Ну, мається на увазі, яка вирощена на території області. Частина десь картоплі буде, яка приїхала там з Херсону, з Черкас, там з Рівного. І також вже є білоруська картопля. Супермаркети, то це фактично виключно білоруська картопля. Тобто у нас вже нашої картоплі якісної немає. У нас є декілька підприємств по території України, які виробляють, вони теж вже фактично завершили свої, ну, тобто там потужності вже не мають картоплі. Якщо взяти буряк, то аналогічна ситуація теж також. Десь частина білоруського буряка, маркети в основному білоруський, і на ринку це трошки ще маємо українського і дуже-дуже мало з області. Якщо взяти там цибуля, то цибулі української, ну, фактично немає. Ну, тобто це, якщо десь наша, це її зразу видно, вона така малесенька вже така, і така, що вже можна її садити, як для насіння. Значить, казахстанська цибуля сьогодні на ринку і єгипетська. Ну, тобто цибулі, то взагалі в цьому році така ситуація феноменальна в одному напрямку, можна сказати, тому що фактично, якби хвороби зменшили кількість урожаю, зв'язано було це з тим, що по території України там були проливні дожді перед збором цибулі, вона була з надмірною вологістю, і, ну, якби там, понятно, що вона не була стійкою. І це було не тільки на Україні, це була така сама ситуація і в Турції, звідки ми везли цибулі, де вона була недорога, і так само в Польщі. Тому в основному цей рік це була цибуля саме Казахстан, або навіть Узбекистан. Узбекистан було найбільше поставлено на території України. Також з морквою, то морква в нас є теж небагато української, і також вже є польська морква на ринках. І якщо взяти капуста, то капуста стара – це виключно українська, а молода – це, звісно, вже імпортована, бо нашої молодої, вона вже є, до речі, але ще не має в великому об'ємі. Ну, це якщо взяти так коротко, пройтися по овочах, які ж овочі, яких країн ми зараз маємо. От коли їдеш дорогами області, видно, там уже ріпак зацвів, сходить соняшник, кукурудза, пізніше жито, пшениця заколосяться. А от, пані Вандо, овочі десь на полях області є? Десь вони заховані, їх не видно. Чи взагалі на відкритому ґрунті ростуть? Є, а як же? В нас площа вирощування овочів з року в рік стабільна, це в межах 11-12 тисяч гектарів. Але разом з тим треба зауважити, що 99% овочів все-таки вирощуються домогосподарствами населення. На пальцях можна перелічити сільгосппідприємства, які займаються цим, ну, вирощуванням овочів, а решта все, на жаль, це городина наших дідусів, бабусь і нас самих. Основними культурами овочевими, які вирощуються в нас в області, це є капуста, морква, буряк, цибуля. Ну, на жаль, не те, що на жаль, у нас природно-кліматичні умови склалися так, що в нас краще вирощується те, що росте в землі, а не на поверхні землі. Тому ми вирощуємо в основному ті культури, з яких потім вариться цей борщ. Як же так виходить, що на весну вже доводиться от імпортувати, а нашого фактично не залишається? Ну, ще раз скажу, що в сільгосппідприємствах вирощується овочів дуже мало. Тому це, а в сільгосппідприємствах є можливість зберігати ці овочі. В них побудовані певні сховища з газовим, з регульованим середовищем, з низькою температурою, де можна зберігати ці овочі. Но вони, ці сховища, вже на сьогоднішній день пусті. А
ті овочі, які вирощуються в домогосподарствах, вони не мають належного зберігання, вони зберігаються десь там в підвалі, десь там в когось в гаражі чи де. І вони, ну, до сьогоднішнього дня вони просто... Ну, не промислові це об'єми, зрозуміло. Це не, так, це і умови. Не товарні об'єми. А, от, по чому нині борщовий набір, про який ми сьогодні говоримо, і наскільки він здорожчав порівняно із початком року, порахував заступник директора Департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури Хмельницької обласної державної адміністрації Андрій Грабовський. Йдеться про ціну у роздріб. Послухаємо його. На сьогоднішній день, якщо брати, так би мовити, борщовий набір, то маємо в середньому по області приблизно таку вартість овочів. Це картоплі біля 13 гривень, капуста 25-30 гривень, морква 25 гривень, буряк 25 гривень і цибуля рібчаста біля 30 гривень. Якщо порівняти зростання цін, на початок року у нас спостерігається зростання в 2-3 рази. Найбільше зросла вартість капусти і буряка. Торік на цю ж пору капуста, картопля, морква і буряк були удвічі дешевшими, ну, ніж на сьогоднішній день, а цибуля майже учетверо. Справа схожа не в самих лише сезонних коливаннях. А в чому ж іще? Про цибулю ви вже почали розказувати ситуацію? От, прошу. Якщо взяти капуста, та теж наш такий продукт, то він сьогодні вже складає навіть 36 гривень. Сьогодні ціна була, ну, тобто на ринку її досягала. Це на стару капусту. З чим пов'язано? Це в першу чергу з тим, що в минулому році багато фермерів, хто висадили капусту, то був такий період, що фактично в полі казали, можете її збирати безкоштовно. Тобто вартість була, це вартість логістики і навіть не завжди враховувалася до кінця заробітна плата. Деякі фермери її просто переорювали. Тобто і тому цього року значно скоротили свої об'єми посадки. Я говорю це більше не про Хмельницьку область, я говорю там, де є більш масовий урожай, тобто це є Закарпаття, ну, тобто там, де дуже багато капусти висаджують. Ну, тобто, і тому це приводить до того, що люди не знають, не відчувають ринку збуту, не мають там чітких контрактів, особливо це для малих фермерів, які не розуміють, який буде споживчий ринок цього продукції. Про цибулю, звісно, я сказав, тут більше все ж таки там причина того, що це, ну, там захворювання йдуть, а з картоплею це фактично така ситуація, як правило, кожного року є. Тут залежить те, яка вартість буде картоплі, коли ми привозимо, ну, з сусідніх країн, тобто з тої ж самої Білорусі. Тому що, так, як вже будь-що зазначено, насправді не вистачає саме, власне, умов зберігання для картоплі. І один такий, якби, вихід з цієї ситуації, це може бути, коли буде введена якась певна єдина селекція картоплі для якогось населеного пункту, щоб була образовувалася якась певна формулююча партія цього товару, і можна було там, скажімо, мати лінію хоча б відфасувати. Лінія – це не щось технологічне, це навіть може бути ручне фасування. Там Турція, для прикладу, по сьогоднішній день вручну фасує, там мало є технологічні лінії. Ну, тобто стоять просто жінки за столом і відбирають там одну, ну, наприклад, там помідор сюди, другий туди, так само картоплину можна її відфасувати і перебрати. І це теж би призвело до підняття вартості на цю продукцію. Десь можливість тоді законтрактуватися з більшими мережами українськими, тому що, як сьогодні практика показує, клієнт все рівно з ринку пішов. Тобто він чим раз більше йде з ринку. І малому фермеру треба сьогодні чітко переорієнтовуватись на той сегмент, куди йде людина за цією продукцією. Тому що супермаркети стараються десь віддавати перевагу українським виробникам, ну, тобто десь і полиці, і обов'язково, щоб ця продукція була присутня, але все рівно люди, коли туди приходять і бачать, що воно там є гарно упаковане, все рівно купляють очима, іншими словами. І тому треба під те, що сьогодні людина хоче, так і готувати цей товар. От цікаво почути від вас, пані Ванда, як від представника державної установи, і від вас, пане Василю, як від підприємця. Чому так виходить, що сільгосппідприємства, от великі, про які ви говорите, що це 1% лише овочів вирощують? Чому їм це не вигідно, раз не вирощують? От чому причина? Чому так мало сіють площ під овочі? Ну, я скажу, ну, це моя точка зору, що все-таки відсутність попиту. Саме, ну, в нас, область в нас аграрна, і практично, ну, в кожного з нас
є якийсь шматок городу, є друзі, є знайомі, які мають дачі, які мають бабусі, дідуся в селі. Практично кожен сам забезпечує себе цією городиною. Тому для сільгоспідприємств, підприємців, які вирощують овочі, є один шлях – це на великі міста, промислові центри, де немає настільки розвинутого сільського господарства, от саме місцевого, так скажемо. Тому ну, це моя точка зору. Можливо, що я не в усьому права, але так воно є. Я б ще хотіла додати до виступу пана Василя, що все-таки він говорить саме ну, про технології, саме спираючись на досвід сільгоспідприємств, які вирощують, ну, маючи напрацювання технологічні. Чому в цьому році ціна висока на овочі? Минулий рік був для овочів неврожайний. І саме відсутність технологічного вирощування в домогосподарствах населення призвело до того, що немає в нас запасів в цьому році моркви, буряка, капусти, яку б можна було зараз представити на ринок, представити на для супермаркети, для того, для придбання людьми. Тому от така ситуація з цінами. Пане Василю, стосовно того, чому сільгоспідприємствам не цікаво вирощувати овочі, ви як вважаєте? Просто в нас так, напевно, десь культура склалася, що більше орієнтовані сільгоспідприємства на зернові культури. Але насправді ця ніша є цікава і в нас на території області не працюють. Але вже по території України, якби не буду називати назви самих підприємств, багато хто переорієнтувався на овочеві культури. Просто що для того, щоб правильно з ними працювати в той період, коли я приводив приклад, що капуста, наприклад, коштувала 1 гривню, ну, на жаль, був такий період, і щоб сільгоспідприємство не понесло там певних збитків, то повинні бути певні етапи переробки на даному підприємстві. І тоді вони будуть захищені від такого роду ризиків. Бо, для прикладу, картопля, якщо ми подивимося на європейський ринок, вона, ну, в сусідній Польщі вона ще продається там у мішках, але митою, да, якщо ми там рухаємось, наприклад, там Австрія, Німеччина, то вони вже більше її продають там завакумованою, ну, тобто вже почищеною, навіть порізаною. Якщо ми дивимося там деякі країни, взагалі там, сьогодні, які говорять там про органічне споживання, то вони взагалі її продають там виключно в соляному розчині, вже в банках картопля там свіжа закрита. Да? Тобто, там, тому таким чином вони її зберігають, стараються зберегти її там і смакові якості, і форму цієї, ну, вірніше цього продукту, щоб він був там біленький, красивий. Хтось з допомогою консервантів, хтось з допомогою цих соляних розчинів. А нам сам все ж таки, власне, бракує того, щоб ми для зовнішнього ринку навчилися готувати картоплю в тих же самих вакуумованих пакетах, якщо це на це є попит, бо тому що, як було правильно зазначено, вирощується те, на що є попит. Якщо орієнтуватися на внутрішній ринок, то справді на внутрішньому ринку не буде такого попиту. Та, а на зовнішній ринок то треба мати такий продукт. І крім цього, треба, звичайно, дивитися за технологіями, коли невисока ціна. Одна з технологій, яка там досить там активно зараз розвивається, вона є ще досить дорогою. Ну, тобто це є сублімація фактично там овочів і фруктів. Це є, ну, щоб простими словами сказати, це є схоже до процесу сушіння, але не порушується клітинний рівень. Тобто це забирається фактично волога, перетворюється в газоподібний стан у самому фрукті чи овочі. Ну, тобто і його помістивши потім у воду на 10 хвилин, ну, теплу звичайну воду, він набирає ту саму форму, фактично з якої він був усушений, будемо так називати. Так? І його смакові якості на 95% відповідають тим смаковим якостям, який був у першому випадку. Тому чому різниця сушіння і, наприклад, і сублімації? Бо сушіння, воно і змінює клітинний рівень, і змінює вже смакові якості. Ми це можемо, навіть відчуваємо по запаху продукції, яка там була просушена. А продукція, яка була сублімована, то вона не буде змінювати цього запаху і вигляду. Цікаво, на Хмельниччині хтось вже практикує, чи, можливо, збирається практикувати такий спосіб сублімації? Це досить дорогий спосіб. Я знаю, що підприємці поки що там, я знаю, що їздили в Києві, була виставка буквально минулого місяця, то були підприємці з Хмельниччини, дивилися на такі установки, і наразі не у промислових об'ємах, але для тих же самих невеликих фермерів, ну, тобто це більш доступні невеликі такі сублімаційні там установки є, то люди з них починають. А продукцію, яку, як її сьогодні побачити від різниці, яка сублімується, це
Для прикладу, там шоколад сьогодні продається, може бачили, а в шоколаді зверху так легенько поставлені, як малинки такі сушені. Вони такі червоненькі, а люди не знають, а що це з ними буде. Тому що якщо малину висушити, вона стане темна, а вона залишається в тому самому кольорі червоному. То це є фактично сублімований. І тренд і Європи, і тренд України – це все ж таки до споживання більш здорової їжі, і тому ця продукція буде мати свій попит. І до чого я веду, що це породжує нову лінійку тих же самих снекових груп. Ну, тобто, там, якщо люди раніше, там, приклад, там, всякі чіпси їсти, так, умовно кажучи, ну, тобто, чи якісь інші, там, незрозуміло, на чому законсервовані продукти, то фактично сублімація дає можливість входити в ринок таких снекових груп і давати натуральний, екологічний, класний продукт. Тобто, це для того, в продовження цієї теми, що ми говорили, що робити з продукцією, коли на неї немає попиту сьогодні, і в яких формах її варто реалізовувати далі, і куди розвиватися підприємництву, і як рухатись. Моя колега Світлана Поробок зазирнула у теплицю до Олександра Машталера з Немичинців Хмельницького району. Цього року він експериментує з сортами огірків, помідорів та кабачків. Подивимося ми. Якщо є теплиця, то в теплиці є багато роботи, тут не може бути відпочинку. Олександр Машталер каже, любить експериментувати з сортами овочів. Брати овочеву групу, це виходить десь три сорти нових огірків, в основному партерно-карпічні або самоплідні, чотири сорти помидорів, два сорти кабачків, ну і нові сорта перцю. У цих горщиках ростуть кабачки різних сортів. Один день було посаджено три сорта кабачків. Серед них Аделія зійшла на три дні раніше, ніж Аліна, і на п'ять днів раніше, ніж Ардендо. Видно, що вони набагато опережають ці сорта по вегетації. А якщо дочекатися плодоношення, він десь на 34-35 дні вже будуть перші плоди. Нові експериментальні сорти огірків та помідорів, каже господар, також уже вигідно вирізняються з-поміж попередніх сортів. Новий сорт партенокарпічних огірків, який теж так само схожість відміна, практично 100%. Він дає, не залежить від запилення, можна висівати і в теплиці, і на вулиці, але між узлами, коли звичайних, між листочками, коли звичайних огірків, 1-2 огірка, всього огірка десь 4-5, а деякі, ну, якщо гарні сприятливі умови, буває 6-7. Таких одноосібників, які спеціалізуються на овочах на Хмельниччині, ми чули від пані Ванди багато. Це, ну, в основному 99%, ви казали, вирощують саме одноосібники. А от цікаво, держава якимось чином стимулює от одноосібників, можливо, дрібних фермерів вирощувати і реалізовувати овочі от саме в Україні, щоб ми от навесні мали своє, а не імпортоване. Можливо, якісь програми є обласні? Ні, на жаль, таких програм немає, але, ну, є інші програми через фонд підтримки фермерів, просто підтримується розвиток фермерського господарства. А надалі фермер вирішує сам, чим йому займатися, що вирощувати таким чином. А безпосередньо, щоб, ну, підтримувалася саме галузь овочівництва, такої програми немає. Скажіть, от коли б селяни, які вирощують овочі, більше вирощували не для себе, а для продажу, оце спрацювало б на здешевлення от, ну, самих овочів? Ви як думаєте, пане Василь? Я думаю, що здешевлення навряд, тому що, ну, насправді, якщо порівнювати ціни, треба порівнювати ціни сусідніх держав. Ну, тобто, і чи в нас ціна дорого чи дешево. Тобто, у нас просто рівень доходів невисокий, треба з цього починати. Але фактично вартість, ну, там, на овочі така ж буде і в сусідній Польщі сьогодні, і в сусідній Білорусі, і в інших країнах. Просто що фермер має, умовно кажучи, коли вирощується, завжди ми маємо декілька категорій продукції. Та є там вища категорія, яку можна продати дорого, і сьогодні, наприклад, той же приклад наблюдається, тому що ту ж саму картоплю, якщо б сьогодні зібрати українську якісну, її можна продати там 14 гривень на супермаркети, вони готові її забрати. Хоча у нас на ринку картоплю можна купити, ну, 12 гривень. Тобто, вже велика партія, вона вже має дорожчу вартість, чим фактично невелика партія. І те, що про категорію я казав, то
фермер може одну категорію продавати якби там дорожче, слабшу категорію, він повинен дивитися, на що він її зможе переробляти. Тобто, таким невеликим людям, які, як ми бачили в сюжеті, які фактично люблять свою справу, ми бачимо, як вони за нею вболівають, кожну рослинку, там, я думаю, що знають, чуть ли не поіменно її називають, ну, коли ходять теплиці, бо справді ця людина вкладає душу в те, що вирощує. Їм просто давати треба варіант – це можливості до ринків збуту. Ну, тобто, повинна бути програма не те, щоб його тільки підтримати, на мою думку, так? А програми повинні бути, які організовують таких фермерів між собою і дадуть можливість формувати… І можна формувати ці крупні партії. Так, тож формувати ці партії. Це перший крок. І другий крок – це їм давати можливість тих же самих більше навчань. І треба, щоб і вони були зацікавлені, що… Коли проводяться певні виставки чи форуми на території області чи України, їх треба відвідувати, треба навчатися, треба дивитися саме ці власні технології, які я проводив приклад. Так що, де можна там чи висушувати продукцію, чи сублімувати, чи заморожувати. Ну, тобто, чи, умовно кажучи, якщо взяти Китай, то картоплю вже давно в порошок перетворює. Та? Тобто вони картоплю, як таку картоплю, не їдять. Тобто йде комбайн, він зразу збирає картоплю, зразу її промивають гарячою водою, з неї сходить лупина, потім вони її прямо вже в комбайні перемелюють. Після цього цю суміш вони висипають фактично на виробничі там потужності, де вони її там розрівнюють, вона висихає. Після цього цей такий висушений чіпс перемелюється в порошок, і порошок зафасовується в пакет. Ну, тобто, у них своя культура споживання, але це говорить про те, що якщо вони готові споживати картопляний порошок в себе, то, значить, ми можемо виробляти картопляний порошок і для них. Тому я кажу, що ці технології, власне, потрібно от фермерам, і саме, власне, на цих технологіях десь різного роду треба дивитися і допомагати. Щоб відкривалися нові ринки збуту, і відкривалися ринки збуту тоді, коли невигідно продати картоплю у сирому вигляді, таку, яку зібрав її свіженьку з городу, коли її хочеться смакувати, коли на неї немає ціни. А от цікаво, от хто ж має оце от допомагати селянам? Бо ж, ну, сама людина, ви казали, що і сублімування, і сушіння, та й замороження – це все дорогі технології. Сама людина, навіть невеличкий фермер, не може собі цього дозволити. Тут є у нас якісь державні? Ну, мені здається, що нема. Немає. Так, я якраз допомоги немає. Спасіння утопаючого – діло рук самих утопаючих. Селяни повинні кооперуватися. Оце єдиний шлях на сьогоднішній день – це кооперація. Коли селяни засновують такий кооператив, який буде об'єднувати свої зусилля, коли вони собі уявляють, чим вони будуть займатися, наприклад, тими самими овочами, це ми повертаємося до попереднього питання. Якщо вони знають, вони впевнені, вони домовилися, що вони будуть його продавати, гарантовано вже вони домовляються про реалізацію своєї продукції, тоді вони зможуть взяти кількістю. Це будуть гравці на цьому ринку. І вам конкуренти ж, пане Василю, так? За тонну картоплі ніхто не буде з ними говорити. Але якщо це буде 10 тонн картоплі, це вже буде певний інтерес до такої кількості, до таких пропозицій. Тому це єдиний шлях, це кооперація. І от на завершення, коли або за якими ознаками можна спрогнозувати ціни на овочі нового врожаю? Яка буде ціна на новий врожай, мається на увазі, так? Коли ми зможемо вже зорієнтуватися, якою ж буде ця ціна? Насправді дуже важко таке зробити прогнозування, бо на нього впливає насправді багато факторів. Ну, тобто це і витрати, з чого формується собівартість продукту, це і погодні умови, в якому знаходиться продукт, і який він, якщо Бог дасть, який він буде там на якості. Тому що таких аналізів детальних, лабораторних ніхто не проведе, коли він ще там росте на полі. Тому спрогнозувати неможливо. Але я скажу, що треба людям вирощувати і мати також і свою продукцію, і, як було правильно зазначено, це людям справді об'єднуватися і кооперуватися. Тому що саме ініціативи, коли люди між собою об'єднуються, вони виходять у підтримку не тільки в межах України, а є справді багато програм, які сьогодні підтримують саме там чи кластери, чи кооперативи. І такі ініціативи є сьогодні у швейній галузі в Хмельницькій області, де Європейський банк реконструкції і розвитку надає допомогу. І тому це є шлях справді для того, щоб люди могли свою продукцію якісно реалізувати і на ній правильно заробляти.
Пані Вандо, прошу буквально 30 секунд, може ви знаєте, який спосіб спрогнозувати. Пан Василь сказав більше все ж таки про те, як підприємствам спрогнозувати, а звичайні люди можуть? Я згодна з паном Василем, що спрогнозувати ціну неможливо, тим більше, що, що ще не все постійно, не все висаджено. Невідомо, яка буде погода. Бачите, сьогодні погодні умови нас не балують, не радують. Тому сказати, а все-таки ціна буде залежати від кількості вирощеного врожаю. І зрозуміло. І добіг кінця час нашого ефіру. Я дякую вам за участь, вам, шановні, дякую за увагу. І тим, хто дивився, і тим, хто буде слухати радіоверсію, гарного вечора. Завтра у цій же порі чекатиме уже з новою темою. Нехай щастить.